Вітаю! Ви дивитесь новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. У Заружанах Хотинського району попрощалися із загиблим під час оборони Авдіївки буковинським військовим Леонідом Дергачем. Нагадаємо, загинув він 1 лютого при виконанні бойового завдання у Донецькій області. Із героєм 3 лютого прощалися на Майдані Незалежності у Києві. Сотні буковинців віддали шану полеглому воїну під час прощання у палаці «Юність Буковини» у Чернівцях 4 лютого. Нині ж Леоніда Дергача згадували у селі, звідки він родом. Ось на цьому подвір'ї народився та виріс. Звідси його проводжають і в останню путь. Леонід Дергач родом із села Заражани Хотинського району, хоча працював і жив у Чернівцях. У мирному житті був доцентом Чернівецького національного університету. Та викладацьку діяльність чоловік у січні 2015-го змінив на військову справу. Те, що він мав їхати на схід, ми вже дізналися постфактом, як він вже був мобілізований. Сказати, що здивувалися дуже сильно. Не б цього не сказав, тому що він завжди жив на передовій. Це істинний патріот, це людина, яка творила тільки добро. Добром в даному випадку, напевно, він побачив те, що є захист України, що є дійсно так. Бойові завдання Леонід Дергач виконував у найгарячіших точках. Пройшов Волноваху, був поранений та знову повертався на схід. Всіма силами намагався зберегти цілісність України, та найдорожче зберегти не зміг – власне життя. Загинув лейтенант Дергач 1 лютого під час загострення збройних протистоянь в районі Авдіївки на Донеччині. Леонід Дергач виконував військову службу за призначенням у районі міста Авдіївка, проходив військову службу в 72-й окремій механізованій бригаді на посаді командира роти. Під час інтенсивного обстрілу з сторони противника даний військовослужбовець отримав поранення, несумісні з життям. Подякувати за мужність та віддати останню шану герою до Заражан з'їхалися люди з усієї Хотинщини. Від малого до великого із вигуками «Герої не вмирають» утворили живий ланцюг від рідної домівки військового до цвинтаря. Друзі кажуть, відмовити Леоніда йти воювати ніхто навіть не намагався. Однак вірили, він повернеться. То був його вибір. І навіть якщо б треба було його переконувати в чомусь іншому, то було нереально, неможливо і не потрібно. Він дійсно патріот України, він за Україну, і він завжди був перший, і хотів. Він не з тих, що він би тихенько сидів, йому того не треба. Він завжди в перших рядах, і завжди він вірив в те, що він робив, і за що він воював, і він точно знав. Що робить правильно. Постійно інновувався, що зробити краще для нашої держави, для суспільства, для людей. Він віддав своє життя, заради кращого життя у нас на Україні. Йому було всього 37. У героя Леоніда Дергача залишилося двоє синів. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Отримати належні послуги приватного ЖРЕПу. Мешканці будинку номер 6, що на вулиці Південно-Кільцевій, ще влітку на загальнобудинкових зборах вирішили змінити організацію управителя, бо були незадоволені якістю надання послуг. Однак досі справа не має логічного завершення. Старий управитель документів не віддає, новий будинок на баланс не бере. Тему продовжує Марина Буличева. Ці кадри зняті пані Наталією, мешканкою будинку номер 6, що на вулиці Південно-Кільцевій. Вона живе на 9-му поверсі і скаржиться на регулярні підтоплення. Толку з того, що ми ходимо, обращаємося. Тобто вони кажуть, ми можемо до вас прийти, коли у вас щось відбувається. Зачем мені такий поточний ремонт, коли мене вже затопило? Саме тому мешканці будинку вирішили змінити управителя. Таке право дає їм закон України 2015 року про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Вони абсолютно не здійснювали функції управителя, вони не здійснювали обслуговування будинку належним чином. Ми не бачили від них жодних послуг, окрім, можливо, сяк-так прибирали територію, і десь колись вони вкручували лампочки, це треба було їм дзвонити кілька разів просити. Все. На загальнобудинкових зборах прийняли рішення про те, що обслуговуюча організація, яка до того часу нас обслуговувала, на жаль, не виконує свої функції обіцяні, так? І було прийнято рішення про те, що ми обираємо іншого управителя. Більшістю голосів, а це більше 50%.
Зібравши необхідну кількість голосів, мешканці вирішили передати свій будинок в управління ППРМ «Житлосервіс». Втім, приватне підприємство «Санітарія», яке до цього обслуговувало будинок, не поспішало виконувати волевиявлення громадян. Про те, що там було рішення, ще щось, тобто воно мені відомо, але до кінця не відомо, тому що є одні мешканці, одна частина, які хочуть, щоб їх обслуговувало далі приватне підприємство «Санітарія», інша половина хоче перейти у інше приватне підприємство на обслуговування. Тому якби такого ще рішення не прийнято, люди так і далі до нас звертаються, дзвонять. По-перше, про протокол, ще щось. Тобто особисто до мене ніхто не підходив з цим питанням, що там по переходу. На сьогоднішній день ми б дуже хотіли, щоб всі виконали закон України і просто передали нашу технічну документацію новому управителю. Передача документів затягнулась на півроку. Нині у департаменті ЖКГ повідомляють, що будинок знятий з балансу рішенням виконавчого комітету і переданий в управління ППРМ «Житлосервіс». 28 січня я був присутнім на загальних зборах співвласників, на яких кожному із співвласників було вручено розрахункові книжки та договори. Будинок на вулиці Південної Кільцевій, 6, був списаний з балансу департаменту житлово-комунального господарства міської ради і переданий в управління управителю приватному підприємству РЕМ «Житлосервіс». Директору ПП «Санітарія» про рішення виконавчого комітету відомо, втім… Воно є, про такий документ, скажімо так, мені відомо, але там є певно, цей механізм ще не відпрацьований. А іменно зараз є певні, напевно, ще недосконалість або провали у законодавстві, де немає чіткого механізму переходу. У свою чергу, директор ППРМ «Житлосервіс», куди мешканці хочуть перейти, прийняв несподіване для всіх рішення. Та ситуація, яка склалася на сьогодні, порадившись з працівниками колективу і так далі, ми зрозуміли, що на даний момент нам стає невигідно брати на управління і обслуговування цей будинок. Тому мною було направлено листа директору департаменту міської ради Погореному Сергію Миколаївичу про те, що ми відмовляємося в даний час брати цей будинок на обслуговування і управління. Лист був відправлений у п'ятницю, 3 лютого. Наразі у департаменті запевняють, листа ще не бачили і переконують, за усіма документами будинок знаходиться на балансі ПП «Рим Житлосервіс». Що ж робити наразі людям – невідомо. Марина Буличева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Чернівецьке тролейбусне управління та водоканал принаймні цього місяця не відключатимуть від електропостачання. Про це повідомили в ПАТ ЕК «Чернівціобленерго». Нагадаємо, через заборгованість комунальних підприємств за спожиту електроенергію енергетики погрожували відключити їх від електропостачання. Програма фінансування затверджена на лютий місяць. Тому ми отримуємо гроші за відпущену товарну продукцію і відключення проводити не будемо. Якщо оплати не будемо, опять повертаємося до цієї процедури, яка згідно законодавства призначена до таких боржників, неплатників. Якої якості газ, за кубічний метр якого ми платимо майже 7 гривень? Це запитання ставлять фахівцям чимало буковинців. Нерідко нарікають, що споживають багато блакитного палива, проте воно не гріє, бо туди щось домішують. Аби розвіяти ці сумніви, представники ПАТ «Чернівцігаз» замовили незалежну експертизу. Я не можу зрозуміти, щочки гудять і плітка газ включаєш, грязний газ, розумієте? Що таке? І ні словом другим про якість газу. Він часто густо буває ніяким. Він навіть не горить. Ось це уривки коментарів буковинців, котрі тут дзвонюються на прямі ефіри, коли в гостях є представники газових підприємств області.
А це – ось дописи і коментарі у соціальній мережі щодо тої ж якості газу. Люди кажуть, погана тепловіддача і колір зовсім не блакитний. Тому Чернівці газ вирішив запросити журналістів і фахівців з Івано-Франківська, аби останні під прицілом камер відібрали газ і зробили експертизу фізико-хімічних показників. Беруть з двох ГРП – у Черешенці на Вижниччині та у Чернівцях. Відбір газу проводиться звичайний пробовідбірник відповідно до вимог нормативних документів. Саме визначення фізико-хімічних показників проводиться хроматографічним методом. Результати оголосить за кілька днів. Тим часом представники Чернівцігазу переконують, за якість відповідають, бо у роботу мереж не втручаються і нічого туди не домішують. Ми отримуємо газ природний в загальному потоці від, в даному випадку на сьогоднішній день від з газопроводу Ананіво Чернівці-Богородчани. Герметична система газова, ми не можемо туди втрутитись, нічого вприскувати додатково, це неможливо. Тим більше, що бо це взривонебезпечно. Азот чи повітря – ці дві версії найпопулярніші у народі щодо того, чим можна розводити газ. Пан Олександр – науковець і споживач блакитного палива. Каже, сам помічає, що газ часом не має тої тепловіддачі. Розводити його можна. Правда, азотом ні, бо це буде дуже добре. Найдешевший, чим можна розводити, це повітря. Але, знову ж таки, природній газ має певні межі вибуховості у суміші з повітрям. І тут головне, якщо його розводити, не перевищити оці межі. Така підозра є. І це технічно це можливо. І причому саме на ГРП. Але оскільки ми ці аналізи не робили, тому що, напевне, стверджувати я не можу. Це тільки мої припущення. Фахівці енергопостачальних компаній зазначають, причин того, що колір газу інший, чи то довше нагрівається вода – кілька. Проте у першу чергу потрібно звернути увагу на профілактику обладнання. Це залежить від налаштування газоспоживчого обладнання. Треба його регулярно профілактику робити, ремонт, міняти форсунки, чистити. Розумієте, не може бути, що всіх і газові колонки, і газові плити, газові кітли так погано працюють. Десь це можливо бути. Як поодинокі випадки, так. В цьому рація є, що нема потрібної профілактики, але якщо це всіх... Ситуація може змінитися, якщо люди платитимуть не за кубічні метри спожитого газу, а за кілоджоулі. Якщо ми отримуємо з-за кордону на даний момент з Європи газ чіткої калорійності і платимо за саме енергетичну якість газу, то в Україні така система, на жаль, на даний момент не діє. Наша організація тільки виступає за те, щоб кожен наш абонент платив не за куби газу, а за ту енергію, яку він отримує. А поки що це лише пропозиція, не затверджена на законодавчому рівні. Наталія Синюсик, Назар Волошинюк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». У Грозенцях Хотинського району спалах вітряної віспи. Серед хворих більшість діти, однак є й дорослі, серед яких вагітні жінки, для яких вірус особливо небезпечний. Стан хворих прокоментував телефоном головний лікар Хотинського центру первинної медико-санітарної допомоги Юрій Пасічник. На даний момент у селі Грозенці зареєстровано 50 випадків вітряної віспи, з них 46 дітей і 4 дорослих. Дорослих двоє вагітних. Інфекція контрольована, важких випадків немає, в основному середній легкий перебіг захворювання. За останню добу був зареєстрований тільки один випадок. З метою не розповсюдження інфекції і припинення контакту було закрито Грозненську школу на карантин. У кількох областях України штормове попередження, негода із льодовими заторами та повінь лютувала на вихідних у Закарпатській області. У 9 районах було підтоплено будинки, городи, дороги. Через скресання річок на Закарпатті рятувальники попереджають про нову повінь. Ситуація в Чернівецькій області поки контрольована, зазначив у коментарі телефоном начальник управління цивільного захисту населення Чернівецької облдержадміністрації Олексій Гайдай.
можемо сказати, що на даний момент рівень води в Дністрі він є контрольований. В Сіреті так само, в Пруті також щоденно нам надають інформацію Чернівецький метеоцентр. В щоденному режимі, в щогодинному, в разі ускладнення погодних умов, оперативний черговий державної служби з надзвичайної ситуації і оперативний черговий управління цивільного захисту, вони між собою постійно контактують із гідрометеоцентром. Як тільки є у нас ускладнення погодних умов, оперативно ми можемо реагувати на ці всі події. Хочу вас запевнити, що як і в попередні роки, завдяки завчасній підготовці до реагування не саме на надзвичайні ситуації під час зими, то я думаю, що область готова. У нас є відповідний запас і пального для всіх служб, і оперативний склад підрозділів готовий. В цілому всі за дорученням голови обласної державної адміністрації можуть залучитися і додаткові сили. На Буковину повертаються морози. Синоптики прогнозують зниження температури повітря. Подекуди вночі стовпчики термометра опускатимуться до мінус 14. Окрім того, обіцяють снігопади та посилення вітру. Ми передали штормове попередження про сильні снігопади, які будуть супроводжуватися посиленням вітру до 15-17 метрів за секунду, хуртовинами, погіршенням видимості, перемітанням снігу. І разом з цим у нас відбуватиметься поступове зниження температури. Надалі, вже протягом вівторка, це температури будуть протягом доби в межах 1-6 градусів морозу. В середу протягом доби це буде 5-10 градусів нижче нуля. Ну а вже починаючи з четверга, нічні температури ми очікуємо в межах 11-16 градусів морозу вночі. В горах знижуватиметься до 20-25 градусів нижче нуля. Ну і в день утримається близько 5-8 градусів морозу. Такими морозними дні утримуються до кінця тижня. Опади з четверга в нас припиняться. Лише в неділю місцями пройде невеликий сніг. Практично снігопади, звичайно, створюють дуже несприятливі умови для погіршення для працівників комунальної служби, для автотранспорта. Ну, але зважаючи на таке зниження температури для сільського господарства, воно буде скоріше позитивний характер носити, тому що на рівнині, на полях у нас вже висота снігу утримується лише в межах 1-6 сантиметрів. І при такому зниженні температури воно могло пошкодити озимі. У Чернівецькій обласній філармонії відбувся концерт симфонічної музики за участю корейських митців. Таким чином вшанували пам'ять Анатолія Візнюка, який впродовж багатьох років працював у філармонії, а останні кілька років очолював заклад. Про нього згадують як про людину з безмежно великим і відкритим серцем. Анатолій Візнюк народився у сім'ї музикантів. Навчався у музичній школі разом із Володимиром Івасюком. Анатолій Юрійович був кращим другом Володі. Вони разом вчилися у Кіцманській музичній школі, разом вчилися у Львівській консерваторії, за що і його виключили з консерваторії, коли Володі не стало, і утворилася така громадська течія, яка не могла змиритися з тим, що Володя загинув своєю смертю. Концерт пам'яті Анатолія Візнюка організували у Чернівецькій обласній філармонії, де впродовж багатьох років працював митець. Нам приємно, що сьогоднішнім концертом симфонічним оркестром буде реагувати диригент з Південної Кореї. Минулого року ми дали 23 концерти в летньому місяці в Південній Кореї. І всі концерти пройшли на ура. І нам приємно, що нашу українську музику, світову класику слухали корейці. На сцені музиканти виконували твори Ліста, Рахманінова, Чайковського. Диригував симфонічним оркестром гість з Південної Кореї, котрий приїхав до Чернівців разом із піаністкою. Я чула, що цей оркестр приїде у червні до моєї країни. Я щаслива, що співпрацюю з ними, і я дуже задоволена музикою. Я вперше в Україні, і я щаслива, що граю з українськими музикантами. Грають вони дуже добре, і музика чудова. Я б залюбки ще раз зіграв з ними. А незабаром буковинські музиканти матимуть змогу виступити з концертами у Південній Кореї. Анжеліка Мязга, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На цьому ставимо крапку. Більше інформації ви можете переглянути на нашому сайті Буковина ТВ та на нашому YouTube-каналі. Дякуємо за те, що залишаєтесь телеканалом Буковина. Миру і добра вам і на все добре.